збереження, раціональне використання і примноження лісових багатств. Так можна визначити головні завдання, які стоять перед колективом лісівників Хмельниччини. Першочерговим за своєю значимістю і актуальністю залишається питання лісовідновлення, створення нових лісових насаджень в обсягах, що перевищують зруби, покращення їх якісного складу і продуктивності. На цьому принагідно акцентував начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Петро Пешко. Та додав, досягнути успіху можна лише працюючи командою. Яка би могла забезпечити ці завдання, які сьогодні чекає від нас наша галузь, президент, уряд. І, власне, ці завдання, які перед нами стоять. Кожне посаджене, дбайливо вирощене та збережене лісівниками дерево – це без перебільшення цінний вклад у зелену скарбницю Хмельниччини. Основою сучасного лісогосподарювання є насінева база. Сьогодні її площа в області становить 1230 гектарів. В цілому у 2017 році працівниками лісогосподарських підприємств Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства було заготовлено 45 тисяч кілограм насіння деревних та чагарникових порід. В області на базі Славутського та Хмельницького підприємств створено банк насіння із сучасними холодильними камерами. А от державне підприємство «Ізяславський лісгосп» придбав і встановив сучасну лінію для лісонасіневого виробництва. З приходом Петра Степановича він трошки нас активізував, і ми почали їздити по передових підприємствах України. Даними послугами зможуть при бажанні скористатися усі підприємства нашого управління, і не тільки, зазначає при зустрічі директор лісгоспу Петро Курильчук. У нас буде обласний центр по переробці насіння шпількових порід. Якщо ми хочемо після себе залишити або створити для нашої держави, для нашого народу, для нашого майбутнього ліс, ми хочемо створити його обов'язково високопродуктивним, це не перше. А друге, відома істина є те, що ліс починається із насінини. Тому ми сьогодні було прийнято рішення, і я думаю, що особливу роль в цьому зіграли оці наші поїздки на міжнародні виставки, де, власне, демонструвалися самі новітні обладнання, новітні технології. Сьогодні все ширше впроваджується створення лісів на селекційно-генетичній основі. За цією технологією в Ізяславському лісгоспі створено клонові плантації сосни, привитої з плюсових дерев на однорічній сіянці. Черенки взято з найкращих плюсових дерев. Обладнання для переробки шишок у цьому технологічному ланцюжку дуже важливе. Сьогодні ми маємо прекрасну лінію, яка є третя в Україні, власне, придбана нашим управлінням і нашим підприємством, який сьогодні розвивається, власний напрям. І це вже дає підстави говорити про те, що завтра ми зможемо вирощувати сіянці, які дадуть можливість отримати подальшому високопродуктивне насадження. Ми в Україні треті, в кого є таке обладнання, з гордістю каже директор Ізяславського лісгоспу Петро Іванович, коли показує свої чудо-агрегати. Із таких от кроків оптимізованих, за кожен раз, коли ми модернізуємо своє виробництво, всі кожні етапи свого ведення лісового господарства, це дає на виході нам отримати те, що сьогодні ми маємо в цьому підприємстві. Сьогодні ми маємо найвищу практичну зарплату в Україні на даному підприємстві. І відповідно збереження і весь час підвищення рівня своїх кваліфікацій своїх фахівців. Комплекс переробки, зберігання та вирощування садівного матеріалу лісових порід – це практичне втілення передових технологій лісництва, першим кроком якого є очищення та сортування. На цьому етапі використовується барабан для обробки шишок. В процесі переміщування відокремлюється хвоя, лусочки, гілочки. Очищені шишки переміщуються на подальшу переробку та зберігання. Також дана установка використовується і для вилучення насіння з висушених шишок. У сушильній шафі проводиться їх термічна обробка. Даний етап необхідний для розкриття лусочок шишки. Залежно від породи шишки висушують при температурі 40-60 градусів Цельсія протягом 8-24 годин. Третій етап, який відбувається, це обезкрилення насіння, в ході якого відокремлюються зволожені крилатки –
та очищується насіння від твердих домішок. І на четвертому, завершальному етапі даного комплексу відбувається очищення насіння від пилу, крилаток та порожніх насінин. Також тут використовується гравітаційний повітряний сепаратор, який видаляє механічно пошкоджене та недорозвинене насіння. Одночасно відбувається і знезараження насіння від збудників грибкових захворювань у вакуумній установці. Ми сьогодні провели відкриття дуже чудового комплексу по виробництву насіння хвої. Оце результат ми бачимо. Ми бачимо проміжний варіант – це шишка, яка вийшла з переробки. І оце ми бачимо шишку, яку ми заготовляємо. Навіть після застосування цього комплексу, от дана шишка, яка вийшла з переробки, вона є суха, на ню є попит по використанню в декорі. Тобто вже звертаються споживачі, щоб закупляти таку шишку і робити з них якісь архітектурні форми. Але перш за все, тут задача стояла отримати якісне насіння сосни для вирощування якісного посадматеріалу. В першу чергу це із закритою кореневою системою, оскільки ми бачили, що весни в нас практично вже стають коротші, і десь, щоб продовжити процес висадки лісу, будемо застосовувати вирощування сіянців закритою кореневою системою, але щоб висіяти мультиплати насіння, потрібно, щоб була висока схожість насіння. Оцей комплекс, особливо оцей сепаратор, що ми бачили, і оця колба, вона дає нам змогу отримати насіння височайшого класу. Тобто схожість буде десь 98-95%. При насінні, яке переробляється на стаціонарних наших старих комплексах, це відсоток десь був 60-70. Тобто на 20-30% ми підвищуємо якість насіння. Я думаю, що за цим комплексом буде перспектива, і в часі, як ми налагодимо тут виробництво, ми будемо виробляти не тільки насіння для наших підприємств, а в нас три лісгоспи, які твердо спеціалізуються по сосні, це Ізяслав, Славута і Шепетівка, а десь будемо і сусідам його реалізовувати. Так непросто у швидкоплинному сьогоденні, де все стрімко змінюється, залишатися серед кращих, бути лідером для наслідування. Ініціатива, підприємливість і бажання встигати за вимогами часу – ось простий рецепт успіху, наголосив на завершення зустрічі начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Петро Пешко.